привернути увагу глядача, змусити його переживати і зачепити заживе. Саме така задача у тих людей, які працюють для сцени і для глядача. І сьогодні до нашої студії ми запросили Сергія Мазаного, директора, художнього керівника Дніпровського академічного театру драми та комедії. Дуже рада бачити вас, пане Сергію. Я вас теж. І ми сьогодні будемо говорити про те, що ж очікує нас усіх і на які такі позитивні або негативні емоції нам потрібно прийти, ну, які емоції потрібно пережити, так, щоб потрапити до театру. Зараз театр взагалі це таке особливе дійство, коли люди приходять і щось там хочуть побачити особливо. Тож, що нас буде очікувати взимку, на ці свята? І до чого нам треба готуватись? Мої вітання, шановні глядачі. По-перше, хочу сказати, що сьогодні багато питань у людей. Це так взагалі, да, ми так все скажімо. І багато відповідей на питання, які хвилюють глядачів, дає саме театр. Тому я запрошую до театру не лише в новорічні свята, а взагалі ходити, шукати ті відповіді, дивитися, насолоджуватися і отримувати емоції. Що стосується новорічних свят, так. Значить, наш театр в цьому році від країна казок відкрила свої двері 21 грудня, з 21 грудня по 12 січня на наймолодших поціновувачів театрального мистецтва чекає карнавал казок. 5 казок ми граємо. Оце вони всі отут. Вони всі там, так. Угу. В період там з 21 по 26 у нас казочка «Фея новорічних чудес». А далі я ближче покажу. Давайте, так просто давайте. Цікаво настільки подивитися, давайте. Як воно все це виглядає. І давайте, такі класні проспекти, які гарні. Ну, насправді, це супер. Маленька чарівниця, так? Це коли буде? З 27 по 31 грудня. Угу. Маленька чарівниця така, да. Це у нас всі казки, у нас всі казки інтерактивні, всі казки цікаві, звичайно, ну, хто б казав, да? От, тому є казки, які більш для маленьких глядачів, є які більш для дорослих глядачів, але в цілому ми розуміємо, що дітки, які ходять до театру, це там від 3 років, які вже мають щось розуміти, да, щось їм цікаве якось, то це з 3 там до 10 до 12 років, будь ласка. Далі ви фінальну казку, бойовик, яка музичний дитячий. Так, нічого це прем'єра собі. Минулого року. Подорож до країни пригод. Так, вона буде гратися у нас 11-12 січня. Це дійсно казка бойовик, інтерактивна, дуже така яскрава, дуже динамічна. Тому з задоволенням запрошуємо українською мовою казочка. Так, тому, будь ласка. Супер. Є. Далі. Чудо. А, у вас ще є. У мене да? є. Давайте. Фея новорічних чудес. Ось фея новорічних чудес. Вона розпочалася з 19 по 26 грудня. Тобто ще можна встигнути на неї. Угу. Теж цікава казочка для маленької аудиторії, інтерактивна казочка. Ну, тобто добро перемагає зло. Це ну, така аксіома. Дуже новорічна. От новорічна, вона, да. Бачите, казкова така. Цього року справді феєрія багато-багато усього. Ось ще «Чудо-юдо» у нас. Ага. Це сама наша наймасштабніша казка, де задіяна фактично вся трупа і деякі актори навіть грають по дві ролі. Угу. Тому я раджу подивитися її в період з 2 січня по 6 січня. Найдіть можливість, будь ласка, прийдіть і дуже отримайте насолоду від цієї казки. Я дивлюся, да, там, що там класні костюми ще. Так, ну, так. І, так, це такий ребрендінг казочок, так, ми їх всі реставрували, всі відновили. У нас нові ялинки, там нові спецефекти, тому запрошую. Супер. Тобто ви зараз ось так. І ще одна казочка. Ага. Ми продовжимо. У нас добре. Же ж 5 казок. Да. Угу. Неймовірні пригоди Ксюші в казковому царстві. Це теж цікава казочка, в якій задіяні багато казкових героїв. Там Баба Яга і такі інші. Тобто вона йде по країні казок, вона мандрує, ця героїня. Тому теж насичена казочка. Будь ласка, приходьте і насолоджуйтесь. Ксюша маленька чи Ксюша маленька? Вона доросліша. Доросліша. Там в процесі, ага. Да, казка, вона так, доросліша. Ну, не будемо розкривати усі таємниці, все ж треба побачити. Звичайно, бо так буде не цікаво. Так. З приводу ще такого питання, от дуже багато сучасного бачення тих творів, які зараз от ви
запропонували. Навіть ви сказали, що є спецефекти, там якийсь мікс казкових героїв, які ви переробили, перепрацювали. Це що? Це нове бачення театру? От ви зараз його втілюєте в життя? Чи як? Ну, з казками трошки складніше, тому що це фактично ті казки, які у нас йшли, і деякі там давно не йшли, скажімо, да, і щоб зовсім говорити про нове бачення, це потрібно ставити прем'єру казки, і тоді воно вже буде зовсім буде нове. Да, це, скажімо так, такий ребрендинг трошки, да, де ми звернулися до цих казок, відновили декорації, десь костюми, десь щось, динаміку якусь зробили, тому що, звісно, що сьогодні діти більш динамічні, більш живі, їх 3 хвилинки, і вже треба щось робити нове, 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 нове. Тому, скажімо так, це такий марафон, ми його відпрацюємо, карнавал, мені краще подобається слово карнавал. А уже у слідуючому новому році, я думаю, ми поставимо собі завдання уже прем'єру. І от уже там ми можемо говорити про щось сучасне і нове, і зовсім таке креативне. Тим більше, що так, що з креативом у вас цього року вийшло. Скільки відгуків цікавих, так? Люди просто подивилися новий формат театру. Дякую, да. Звичайно, сьогодні, от, якщо ви звернули увагу, а глядач вже про це говорить, ми новорічний такий цей марафон, цей карнавал назвали єдиним проєктом «Країна казок». І вона відкриває свої двері вже з вулиці. Глядач бачить, що у нас червона є дорожка, у нас є такий казковий замок, такий, в який відчиняє свої двері. Тобто дійство починається вже з вулиці. Так і повинно бути, треба ж готуватися, так. Вже хочеться насолодитися. Далі зустрічають фоє казкові герої, далі вони йдуть під нашу ялиночку, підходять, де у нас вже за традицією, звичайно, бабуся Миша і двоє онуків круті верть. А значить, там визначають, все ж таки Новий рік – це чарівне свято чи ні, чи є Дід Мороз, чи його немає. Ну, то вони там сперечаються, і це така дуже інтерактивна, буквально там 20 хвилин казочка, така 15-20 хвилин, де з дітками актори працюють в контакті повному, і, звичайно, це цікаво. Навіть деякі діти, знаєте, вже потім на ту казку, вже вони, їм тут так сподобалося, що вони вже хочуть тут далі вже продовжувати грати. Далі у нас є блакитна зала, яка на період новорічних свят перетворюється у фотозону. І там у нас 4 країни світу, де відзначається Новий рік. Тобто у нас українська хатина там з певним антуражем. Треба йти дивитися і фотографуватися, не хочу нічого казати. Та вже далі у нас потрапити. Санта-Клаус, далі у нас Бразилія, Мексика. Так що приходьте і побачите, як там святкують Новий рік. Супер, просто неймовірно. Зробили диво від самого початку для дітей, а зараз такі діти, що люблять і фото собі Абсолютно, залишити так, на так, пам'ять, так. І десь, щоб там не просто Дід Мороз був, а ще багато-багато кого, різних казкових героїв. Так. Тобто так от вгадали влучно, що потрібно. Ну, я думаю, що наступного року встигати, так, зробити так, ще більше, так, щоб там ще були спецефекти, і тоді вже, все, тоді вже відбою від глядачів не буде. Та дай Боже, дай Боже. З приводу того, як от актори контактують, як вони сприймають такі нові образи і те, що пропонується зараз? Ну, я думаю, в природі акторській це пошук чогось нового, це завжди розвиток, це, в принципі, емоція, це енергія, це обмін цими енергіями. І я вам хочу сказати, що на цей період самі актори, як діти, це прекрасно, це, знаєте, це комплімент, це не те, що там. Тому що юні глядачі, вони в театр приносять таку цікаву енергетику сміху, такої, знаєте, якогось руху такого безкінечного. І, звичайно, що актори, як то кажуть, підхоплюючи цю енергетику, вони теж стають рухливі, жваві, посміхаються, такий настрій взагалі. Ну, це прекрасний період. Так, звичайно. Да, а ви, до речі, вірите от в ті дива, які стаються під Новий рік? В дива. Я думаю, що дива залежать від нас. Правда. Якщо буде у нас бажання робити ці дива, створювати дива навколо себе, то вони будуть будуть. Замовляєте ви собі там бажання, коли там 12 разів? Замовляю. Так? Так. Замовляєте? Да, збувають? Так.
Ну, скажімо так, частково. Це вже ми так перейшли в такі речі. Да? Ні, я хочу сказати, що я реаліст, і, в принципі, я такі замовляю бажання, які я так, знаєте, собі, це така дедлайн. План такий, да, такий. Скоріше, це таке, от, щоб це сталося те, що я планую. Хоп, і потім ти до цього йдеш. Це така мотивація внутрішня. А кажуть, що тільки так потрібно замовляти. Інакше, якщо вони десь будуть літати, то аморфні ці бажання, то нічого ж не буде. Треба замовляти, розуміти, що все станеться так, як ти собі хочеш і плануєш. Тому це такий дедлайн, до якого йдеш. З приводу роботи вашої особисто, як керівника з акторами, з режисерами, які пропонують або нові ідеї, або, можливо, вони хочуть стати от більш, знаєте, класичними такими от, і поставити класику. Як оцей обмін у вас відбувається з акторами і режисерами, і як ви співпрацюєте саме з ними? Я хочу сказати, що у 2020 році на глядача чекає дуже багато експериментів, тому що ми продовжуємо рухатися у цьому напрямку. Як це тільки приємно чути. Ми продовжуємо рухатися у цьому напрямку, і вже у лютому нас чекає з вами прем'єра, сюрова вистава така, я можу сказати назву, да? «Стриптиз по Мрожику». Далі, до Дня театру ми теж плануємо ще одну прем'єру, це фізичний хореографічний театр, тобто це театр без слів. Це ноу-хау? Ну, це не ноу-хау, просто для нашого театру це ноу-хау, так. Далі ми плануємо у травні місяці ще одну прем'єру, в червні ще одну прем'єру. Ну, зараз так не буду далеко забігати, бо все одно ви забудете. Да, багато, стільки всього. Тобто, звичайно, що баланс повинен бути, будуть і класичні вистави, будуть і комедії, будуть і сюри, але хочеться, в принципі, шукати чогось нового, хочеться глядачу пропонувати сучасний театр, щоб наш глядач бачив взагалі тенденції, які відбуваються. Це може подобатись, може не подобатись, але це реальність і це сучасний світ, і ми маємо на нього реагувати, і ми як театр. Звичайно. Це дуже добре, коли є пошук, коли можна щось одне спробувати, друге, третє, п'яте, так? І вийти потім вже на якусь лінію, на якийсь рівень. Рівень, звісно, він завжди буде підвищуватись. Звичайно, усі ростуть, і актори так само, і режисери, і вони пропонують, ви можете сказати, так, добре, так, робіть, звичайно, працюйте у цьому напрямку, а можете, може десь щось і заборонити, знаєте, і а що ви забороняєте? Я скажу, і попри те, що, знаєте, існує така що думка, що театр був і не треба змінювати традиції, от що потрібно, от як і раніше, так рухатися в цьому напрямку. Я хочу сказати, що я навіть готовий, і ми всі, в принципі, готові до помилок, тому що не помиляється той, хто нічого не робить. А те, що курс змінюється, те, що він буде надалі набирати оберти в цих змінах, то це факт, і я від цього не відступлю. Це мій шлях, це наш шлях з колективом, який підтримує цей курс. Тому що, ну, хочеться жити у 21-му сторіччі, хочеться мислити прогресивно, креативно і по сьогоднішньому дню, от, фактично так. Що забороняю? Так. Та нічого, фактично, я не забороняю, я можу погодитися, а можу не погодитися. Тому що заборона – це теж якісь ті ж страхи, ті ж, от ви один раз кажете ні, один раз, ну, ми говоримо про творчість. Та, звичайно. Ми не говоримо про дисципліну, так. А з дисципліною, я думаю, що там все в порядку. Тримаєте. Ну, але намагаємося. Але ж творчі люди, вони ж такі, знаєте. Намагаємося, знову ж таки, в гармонії, в нормальному спілкуванні, перш за все. Я от хочу сказати, що вважаю найкращий колектив, найуспішніший колектив – це той, де не бояться директора, а де бояться його підвести. От, скажімо так, командний такий рух, тому що, ну що, я один нічого не зможу, це факт. Я без людей, без колективу, і я дякую колективу, який підтримує, який зараз включається в ці процеси. Да, важко, да, нелегко, да, звикли до іншого. Але коли бачать результати і перспективи,
І тоді включаються, тоді очі запалюються, і ми йдемо. Це прекрасно. До речі, з приводу перспектив, які можуть бути виходи на інший рівень, я маю на увазі, можливо, участь у всеукраїнських конкурсах, можливо, фестивалях, можливо, за кордон можна поїхати показати себе. Ну, до речі, той, про що я говорив, прем'єра фізичного хореографічного театру, це там, де без слів, от саме це відкриває нам шлях. Угу. До міжнародних гастролів, до того, щоб приймати участь і у виставах за кордоном, тому що українська мова, і, скажімо, вона там звучить, але угу. там більш національні якісь колективи, більше ми ще не дотягуємо по рівню креативності, скажімо, і технологічності до тих вистав, які могли там конкурувати. А от фізичний театр. Це щось цікаве, це щось нове, і, власне, ми в цьому напрямку йдемо. Що стосується фестивалю, от ми 3 квітня їдемо до Полтави на фестиваль Гоголя, де покажемо виставу «Ревізор». Угу. Ну, а далі плани ще є, подивимося ще попереду багато часу, подивимося, куди ще поїдемо. Ну, от... Ну, дуже добре, що такий напрямок є, і мені дуже подобається, що є рух. Увесь час треба вперед. Це супер. Хоча обов'язково. Кажуть, вже відпочивай, вже давайте відпочинемо. Кажу, ну якщо ми тільки збавимо темпи, ми замість, знаєте, марафон. Ти ж вже коли починаєш біг, то ти повинен вже в цьому темпі себе тримати. Інакше ти зупинишся. І вже тоді скажеш, ну так, і наостанок хочеться ж почути все ж і привітання, і побажання тим, хто до вас приходить, хто любить вас. Я задоволений. Шановні глядачі, з великим задоволенням від себе особисто, від нашого колективу. Прийміть вітання з нагоди святкування новорічних свят, Різдвом Христовим. Хочеться побажати, щоб 2020 рік вам приніс позитивні емоції, гармонію, мир в нашу країну. І, звичайно, приходьте до нас, до нашого театру. Ми завжди раді вас бачити. Наші двері завжди для вас відкриті. До нових зустрічей. І чекаємо вас. Ну що ж, це був Сергій Мазаний. Раді були вас бачити. Сподіваюсь, ми ще прийдете до нас, можливо, ще з акторами, так, наступного разу. Задоволенням. Задоволення, у нас багато прем'єр, багато подій, тому запрошуйте, ми будемо чекати. Ну що ж, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.